Що зараз здіється із візовими центрами в Україні? Щоб це дізнатися, далі дивимося у відео. Останнім часом дуже багато українців виїжджають за кордон на роботу. Не відпочивати, а заробляти. Ви самі знаєте, я думаю, яка ситуація зараз відбувається в Україні, плюс цей локдаун, і кожна людина хоче отримувати свою сім'ю і щоб. Всі були задоволені. І коли людина приїжджає на роботу за кордон в будь-яку країну Європи, Польща, Чехія і так далі, і коли вже ця людина починає заробляти гроші, вона планує як відправити гроші в Україну. І для таких людей я хотів би порекомендувати сервіс, яким я вже сам користуюся понад 2,5 роки. А називається він TransferGo. Цей сервіс дасть вам змогу відправити ваші гроші із будь-якої країни Європи на карту українського банку, при цьому без жодних комісій і. Без жодних лімітів на переказ. Ну і якщо вам, наприклад, сподобається ця програма, ви також можете запрошувати своїх друзів скористатися TransferGo. І якщо людина зареєструється по вашому посиланню, то ви отримаєте 100 злотих, якщо ваш друг перекаже понад 250 злотих. Тому обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео та в коментарі, і реєструйтеся та відправляйте свої гроші. Своїм рідним та близьким. Ну а тепер, друзі, про найголовніше: 13 січня на сайті візових посередницьких центрів VFC Global була опублікована нова інформація щодо роботи візових центрів. Вони люб'язно, як вони написали, закликають всіх. Людей, які планують подавати на польські робочі візи, відсилати свої документи за допомогою нової пошти, і також для тих людей, які вже подали свої документи до візових центрів, то для вас повідомляється інформація, що у зв'язку із локдауном з 11 січня по 25 січня термін вашої справи. Буде довше розглядатися у зв'язку з локдауном в Україні, і також додається, що візовий центр в місті Київ не буде приймати документи при особистій подачі. Тобто особисто ви не зможете подати, що є мінусом, адже хто проживає в Києві, не хоче платити за нову пошту, і міг би сам особисто це зробити. Адже ви й самі бачите, як у нас проходить локдаун в Україні. Ну і в принципі, Польща недалеко від України відстає. А найскладніше, друзі, з усього цього, що не кожна людина може заповнити ці всі декларації для того, щоб відправити документи новою. Поштою. Я вже з цим стикався, адже люди мені пишуть на пошту і на Фейсбуці, і в Інстаграмі, чи я не знаю, як заповнювати ті чи інші декларації. Друзі, я ніколи не подавав документи новою поштою, адже я маю карту побиту і мені не потрібно відкривати візу. І я її, в принципі, відкривав за все своє життя лише два рази. Просто я знаю, як інколи це зробити, і в мене є кому допомогти в таких питаннях. Також, друзі, я залишу в описі під цим відео. Посилання, за яким ви можете перейти і переглянути, як можна відправити документи на польську робочу візу за допомогою нової пошти. Також, друзі, хотів би підмітити, щоб не пропустити наступні зміни щодо роботи візових центрів, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити цю інформацію. Ну і не забувайте поставити цьому відео лайк, щоб більше людей дізналося про ці нові зміни. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно того, як ви працювали в Польщі, як перетинали кордон, як проходили самую як з вами повівся роботодавець і чи дістали ви якусь компенсацію під час проходження самоізоляції в Польщі? За що ми будемо вам дуже і дуже вдячні? Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.